Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі «Новини». До Тернополя з'їжджаються гості фестивалю «Файне місто». Розпочнеться він завтра. На фестивалі є 7 сцен, 4 з них діють вже сьогодні. На території фестивалю працює наш кореспондент Тарас Бурак. Він з нами на зв'язку. Медитації мантрами, так ти якраз виконуєш проблеми. Тобто ти ці бурян вириваєш з корени. Тому афірмації навіть не йдуть ніяке порівняння з. Ну що ж, дякуємо за інформацію. Не зовсім чітко, можливо, почули, але будемо продовжувати цю тему і розповідати більше у наступних випусках. Дві години тому до Тернополя прибули 28 дітей із Донеччини. Разом із 16 школярами Тернопільщини вони відпочиватимуть та оздоровлюватимуться у таборі «Україна єдина» на території санаторію «Барвінок» у Зборівському районі. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. На пероні дітей з прифронтової зони очікують тернопільські школярі, які також відпочиватимуть у таборі, їхні батьки та волонтери. Ми на залізничному вокзалі у Тернополі. Буквально у ці хвилини на третю колію прибуває потяг, який везе до Тернополя школярів з східних регіонів України. Вони відпочиватимуть на Тернопільщині упродовж 14 днів. В загальному в нас буде 44 дітей, у нас будуть різні майстер-класи. Це і з глиною будуть вироби, і варіння мила, і розписування пряників, і буде вишкіл по і вишиванка, і розписування писанок. І ну, дуже багато цього буде, і вишкіл, і медична, перша медична допомога. Тобто ми хочемо максимум, і екскурсії також. Діти прибули до Тернополя у супроводі двох педагогів. Враження дуже несподівано. Нас зустрічають. Це несподівано, мені так подобається. Вже перше таке такі враження, правду кажучи, словами не передати. Приїхавши сюди, я почуваюся безпечніше, ніж в Авдіївці. Зустріч. Навертаються сльози. Я думаю, що ми добре відпочинемо з дітьми і приїдемо додому всі задоволені. Прибулих з Донеччини супроводжують до автобуса, який відвезе їх до відпочинкового табору. Семирічна Мілана Клименко у Тернополі вперше. Я дуже хочу тут розслабитися, знайти нових друзів. Я думаю, що мені тут буде дуже класно. О 15:15 автобус з дітьми відправляється до місця призначення. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. 8 військовослужбовців Тернопільської 44-ї окремої артилерійської бригади здали майже 3 літри крові для переливання батькові та сину, які були травмовані під час вибуху газу 17 липня у Тернополі. Увечері волонтери і журналісти звернулись до нас із проханням про порятунок тата і сина, 7-річного Максимчика, які постраждали внаслідок вибуху газу у Тернополі. І вже на ранковому шикуванні військовій частині було зроблено оголошення, коли службовці, не вагаючись, погодились допомогти людям, які, власне, зазнали опіки. Самого ранку службовці прибули на станцію переливання крові і здали необхідну кількість крові для Максимчика і його тата Романа. Можливо, таким чином вдалося зберегти життя та здоров'я цих людей, бо ми, військові, як ні
хто розуміємо ціну життя кожної людини. В цих випадках люди доводять свою єдність не на словах, а на ділі. Адже як би нам цього не хотілося, чужої біди не буває. О 16:30 ми телефонували у відділення обласної дитячої лікарні. Черговий анестезіолог Сергій Ткачук нам повідомив, що хлопчик залишається у реанімації. Стан дитини тяжкий, у тяжкому стані і батько хлопчика, повідомив лікар швидкої допомоги Ярослав Головатий. Зазначу, газ вибухнув у квартирі на вулиці Пушкіна, 1. Сьогодні під колесами вантажного автомобіля у Кременці загинув водій мотоцикла. 24-річний шумчанин. Аварія трапилася близько 12-ї години дня. Про це нам повідомив речник Національної поліції Сергій Крета. Як кажуть у поліції, водій автомобіля ЗІЛ-133, який належить місцевій пожежній частині, з'їжджав з дороги, повертаючи ліворуч. В цей момент вулицею рухався мотоцикліст. Він не встиг загальмувати і врізався у бік вантажівки. В Державному архіві Тернопільської області відкрили книжкову виставку, присвячену 1030-річній річниці хрещення Русі. На виставці понад 20 літературних експонатів. Діятиме протягом місяця. Зараз починаю спекулювати на тому, що там церкві Русі. Хочу підкреслити, що в нас є тут такі видання, це патріархат, видання патріархат, це альманах Українського народного союзу за 1988-1981 роки, також такі публікації в визвольному шляхі, також за цей період. Ну, українське слово така була, виходила газета. Ну, ще такі видання, які видавалися, зокрема, в Торонто, в Канаді, які вони присвячені саме цим подіям. Зокрема, в Торонто така була відкрита єпархія і до тисячоріччя хрещення України. І якраз цьому присвячена така є публікація в нас експозиції виставки. Деякі такі публікації, видання з фонду Дідюка, які нам були передані з його фонду, і вони є тут також всі. І найцікавіший такий, напевно, на мою думку, експонат – це є монографія перевидання, ну не сама монографія, а перевидання митрополита Ілларіона англійською і українською мовою. На фестивалі гончарства «Не святі горшки ліплять» у Тернополі, що проходить на Козацькому острові у парку Топільче, доліплюють глечик висотою 2 метри. Зазначу, почали його ліпити об 11-й годині. Вогняну скульптуру ліплять за допомогою печі. Її обпалюють вогнем при спеціальній температурі. Робимо скульптуру, велику вогняну скульптуру. Це буде глек традиційної національної форми української. Ну, робимо методом старовинним ліплення, це називається жгутікова ліпка. Ну, тобто робиться ковбаска така з глини і кольцями накладається, ліпиться. Буде біля 2 метрів висота. В Україні, я думаю, що ніхто не робив ще такої скульптури високої і вогняної. Ось печ є, і воно на печі зразу, зараз ми перенесемо це все туди і будемо далі на печі вже будувати, знизу підсушувати, і до суботи воно висохне. Дуже короткий срок, це, по-перше, треба висушити, і не можна зразу вигнати її вверх, вона буде опадати. Тому будемо ліпити по частинах, підсушувати, ліпити. І треба прикласти умінь всіх своїх, і щоб це все вийшло. Висохнути глечик має за 5 годин. Його, за словами Сергія Молчана, покажуть на фестивалі «Не святі горшки ліплять» і подарують Тернополю. Обпалюється спочатку легким вогнем 50-100 градусів, а потім розганяється до 1000. Спочатку ліпимо глечик на повітря, вже коли зліплений, він має просохнути. Ми обмотаємо його вогнетривкою плівкою і будемо підтоплювати на легкому вогні, а потім піч розганяємо до 1000 градусів. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини.
Зазначу, над скульптурою працюють 30 гончарів з України та Білорусі. Завершити планують до 18-ї години, повідомила співорганізатор фестивалю Уляна Джиганюк. Як виглядатиме глечик, ми покажемо у випуску новин о 19-й. І на цю годину у мене все. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі! Що таке суспільне? Суспільне – це мовник. Ми мов